Росія завжди була дуже впливовою в Білорусі. Сьогодні білоруський народ хоче справедливості та вільних і чесних виборів. Цю боротьбу не зупинити, але я не думаю, що вона сумісна із посиленим впливом Росії на Білорусь. Білоруський народ хоче справжньої демократії, а не російської демократії. И сегодня сам белорусский президент сказал, что власти он не отдаст. И якобы не для этого его избирал белорусский народ, а власть не для того дается, чтобы ее взял, бросил, отдал. И вообще иногда не до законов, сказал Лукашенко. Как вам видится вся эта ситуация? Ні, я думаю, що все-таки там будуть розвиватися трохи події по-іншому. Справа в тому, що сьогоднішня його заява прозвучала ще одна, що Лукашенко виступає за конституційну реформу і не виключає варіанту проведення дострокових президентських виборів. Тобто, який сценарій переходу Лукашенка на іншу посаду у союзній державі, він запущений, він реалізовується, і Путін фактично виграв по всіх фронтах. Тому що чи то білоруська опозиція, чи Лукашенко залишається при владі, але вигодонедобувачем усіх протестних рухів у Білорусі є Росія. Бо зверніть увагу, що сьогодні протестуючі в Білорусі, вони не протестують проти підписання договору про створення союзної держави. Вони виходять проти Лукашенка за чесні вибори. От дострокові вибори, в яких, можливо, Лукашенко навіть і не прийматиме участь, я не виключаю, але в списку тих потенційних а-ля опозиціонерів, яких називаю, які дивляться в бік Росії, будуть проведені чесні вибори, і будь-який з кандидатів буде повністю задовольняти забаганки Росії. Тому дуже багато сьогодні галасу довкола протестів у Білорусі, але сценарій там один, і він реалізовується. І білоруси його схвалюють. Ті, хто протестують, вони його схвалюють. Єдине, що їх не влаштовує, це просто постать Лукашенка, тому що вона їм набридла.